«Зодіак і руни». Під такою назвою відкрилася виставка в Ужгородському скансені. Свої роботи презентувала Наталія Бондаренко. Це перша з 8 колекцій ілюстрацій до майбутньої книги авторки про слов'янський ентогенез і становлення українського народу, яка в 2024 році буде перевидана в Ужгороді українською мовою. Це є новий автор, якого ми особливо не знаємо на Закарпатті, було цікаво подивитися. Ну і треба сказати, що є одна важлива річ, тому що мистецтво фактично це є вираз нашої людяності. І дуже цікаво подивитися, як людина мислить у образі, в кольорі і фактично пробує донести до нас певні посили, будемо так казати. Цікава, неординарна така, специфічна. Такого не бачив, чесно кажучи. Ходили на етюди трошки, ділилися досвідом таким творчим. І для мене ця виставка тепер така знахідка. Я навіть не думав, що в неї такі фантастичні, цікаві роботи, завершені, знайдені, добре зроблені, якісно виконані. Декотрі для мене шедевр, Боттичеллі просто. Так що бачу такий серйозний підхід до роботи, відповідальний. І ця виставка якраз дає нам такий шанс зрозуміти, як треба готуватися до виставки, як цей процес формувати. У неї це все гарно продумано, зроблено. Майже три десятка картин у експозиції. Це 24 руни, поєднані у світі зодіаку. Деякі з них дублюються, тобто один сюжет художниця подала у кількох варіаціях. Усі полотна багатосенсні, відносяться до сакрального мистецтва. Знаки зодіака, вони відображені в картинах, в образотворчому мистецтві. І мені просто цікаво, як передана енергетика, як автори цих картин, вони передали думку свою, своє бачення цих знаків, цього космосу, цього неймовірного простору, простору енергетики. І це прекрасно те, що молода авторка, яка представляє Наталя Бондаренко, саме вона не тільки представляє колекцію картин, а вона ще й проводить майстер-класи. Навіть буде щось цікавого. Авторка – історикиня, астрологиня, художниця. Мисткиня на початку повномасштабної війни переїхала на Закарпаття і залишилася тут. Каже, малює вже 5 років. Аби вдосконалити навички, пішла вчитися у Академії мистецтв краю. Викладачі закладу й надихнули на відкриття персональної виставки. Викладачі сказали, слухай, в тебе такий цікавий проєкт, покажи його. І так виникла ця ідея, її підтримав музей. Вона тут на 10 днів. Ці картини збиралися з усієї країни 2 місяці. Деякі власники виїхали за кордон, і я не отримала деяких, але більшість тут. Наталя Бондаренко каже, як доньки виросли, з'явилося більше часу для себе. Тоді хобі переросло у мистецтво, бо навіть більше – у її життя. У рамках персональної виставки художниця проведе авторські екскурсії, майстер-класи з метафоричних карт.